Друзі, всім привіт! Саме так це програма Київ голос інтерактивна, а не настільки розважальна, як до цього ми намагалися робити Київмонінгшоуті. Ми з Олегом Борисовим переключаємося та починаємо говорити з людьми, які дотичні до а, всього, що відбувається у Києві, до його проблем, до його перемог. І от просто зараз, просто сьогодні, ми будемо обговорювати і ще теми, і торкнемося обов'язково, як ми вже сказали, і теми березняків, і теми всеукраїнського локдауну, і таке інше. Хто у нас сьогодні в гості олеже? У нас в гостях сьогодні Андрій Странніков, це депутат Київради, фракція Удар. Пане Андрію, вітаємо вас. Доброго дня. От, щоб ви розуміли, пан Андрій, навіть зараз в умовах пандемії проводить онлайн-засідання з комісії бюджету. Правильно розумію? Так точно прямо зараз вчора відбулося онлайн-засідання пленарне сесії Київської міської ради, вперше в історії. А сьогодні, вперше в історії, знову ж таки, відбувається онлайн-засідання бюджетної комісії. Та ось якраз перед ефіром. Зараз воно триває. Після ефіру я знов долучусь до його до що було вчора. Вчора, якщо ми давайте можемо розділити тоді ваше питання на, на, на дві такі частини: інноваційне, тобто, власне кажучи, форма проведення засідання, і зміст те, що Ну Те, Форма що... в зумі, я так розумію. Не зовсім зумі, але в аналогічній програмі називається Microsoft Teams, mm -hmm. да, абсолютно зручна така для комунікації програма. В принципі, у мене так точно не виникло ніяких там знаєте, неузгодженостей, mm -hmm. там чи дискомфорту при користуванні. Єдине, звичайно, але це вже не до програми питання, а до нашого регламенту і до процедури. що... На розгляд одного питання іде ну десь майже одна година, тому що Процес голосування, який в Київській міській раді за допомогою системи електронної ради триває там 10 секунд. Тут може розтягнутися хвилин на 40, оскільки кожен депутат повинен назвати своє прізвище, сказати за він проти чи утримався з приводу того чи іншого пункту порядку. Денного після цього це все підраховується, оприлюднюються результати, і тому на це витрачається найбільше часу. Якщо і ще до цього додати обговорення, якщо до цього додати якісь правки, можливо. То безумовно такий розгляд одного питання може розтягнутись на півтори на дві години, і то це так дуже, дуже оптимістично. Ну зручніше в такому от форматі онлайн зручніше в тому сенсі, що це більш мобільно, тобто uh -huh. депутатів зібрати однозначно легше аніж в одному місці і в один і той самий час, тобто в сесійній залі. Але з іншого боку, не зручніше, тим що ось як я сказав, саме процес голосування він триває дуже довго. І безумовно, за 6 годин, які ми вчора провели в пленарному режимі, ми розглянули лише шість питань. А як правило, за ці ж самі 6 годин в звичайному режимі ми можемо розглянути дуже багато там питань 20-30. Обговорювали локдаун. Безумовно, ми власне заради нього вчора і зібралися, і це якраз от друга складова я думаю, вашого запитання. Тобто, що mm -hmm. було що саме вчора? так. І uh, наскільки ймовірно of... подовження цього локдауну про який Ну, no, саме колись. вчора це питання не обговорювалося. Поки що маємо е, дату 16 квітня. До речі, на 16 квітня заплановано вже пленарне засідання офлайн. Е, Поки що станом uh -huh. на цей момент безумовно, якщо буде епідеміологічна ситуація погіршуватися, то мабуть доведеться подовжити цей термін. Називаються різні дати на рівні держави в першу чергу, і в принципі та динаміка, яку ми бачимо сьогодні по захворюваності в місті Києві, вона так само є. Ну м'яко кажучи, не оптимістичною. Тому найбільш ймовірно найбільш вірно, все таки буде 16 квітня не останній день оцих обмежень. Можливо, вони будуть не настільки суворі, як є зараз, але те, що карантин збережеться і надалі, у цього мабуть, ні в кого сумнівів немає. Тобто повернеться транспорт, можливість людей без Давайте, ми про це поговоримо, мабуть, на наступному тижні, тому mm -hmm. що ми розуміємо, що е, майже дві тисячі інфікованих за добу в місті Києві це цифра, яка є не просто загрозливою, вона є катастрофічною, тому що із е, тих шести з половиною тисяч ліжок, які на сьогоднішній момент у нас в місті Києві є підготовленими для прийому пацієнтів такого роду, вже е, близько п'яти тисяч заповнені. Тобто, це означає, що насправді дуже і дуже складна, складна ситуація, і динаміка на жаль не Що Щоб ви сказали людям, які ну, наприклад, я не знаю, малий середній бізнес, який може вийти під Київраду і почати, наприклад, вимагати пом'якшення карантинних карантинних обмежень через те, що вони фактично страждають. Вони втрачають гроші, втрачають гроші люди, яких не відпустили, наприклад, на у відпустку, як казав мер, і от просто зараз вони залишилися з тим, що мають платити кожного дня по 300 гривень за таксі, тому що не можуть просуватися громадським транспортом, ну і таке інше. А я думаю, я дуже сподіваюся, що всім вистачить мудрості, як мінімум, до 16 квітня, не робити таких от різких рухів. Чому тому, що мені здається, от коли рік тому запроваджували суворий карантин, потім в січні місяці, то і ще ну у багатьох було таке, знаєте, враження, що мабуть це занадто суворо, занадто там там якось сильно вже обмежує підприємців, та й в принципі. Просто людей зараз уже більше розуміння, бачачи ту ситуацію, яка є. Більше розуміння у людей. Тому я сподіваюся, до 16 квітня цього не буде. Що буде після 16 квітня? Ми будемо бачити, але саме для того, вчора Київська міська рада прийняла цілий ряд рішень, які спрямовані на те, щоб якимось чином покращити, або я б сказав би не те, що покращити, а полегшити. Умову саме для малих підприємців, це і е, кредитування, е, фінансування цього кредитування під е, дуже низький відсоток, це і розширення, е, скажем, тих е, е, суб'єктів, на кого це стосується. Тобто, це, наприклад, рекламоносі. Комунальні ми вчора знову додали uh -huh. до е, цього переліку, тобто там суттєві знижки. Це оренда комунального майна і так далі. Тобто, влада, те, що може. Те, що може, вона те запроваджує, і окрім того, вперше запроваджена була така новація, як звільнення від плати за паркування на майданчиках КП Київ Ви до речі, є ж в бюджетній комісії. Розкажіть, будь ласка, наскільки нині Київ втрачає? Не до фінансів. Чи можна вже говорити про цифру? Ви знаєте зараз? От якраз в режимі онлайн іде засідання бюджетної комісії, яке сьогодні прийме або можливо, уже поки ми з вами спілкуємося, прийняло до розгляду два суттєві документи: це внесення змін до бюджету Києва і внесення змін до. Програми міста до програми соцконом розвитку міста Києва, тобто це е, ті два документи, які є визначальними фінансовими документами столиці. А е, ми сьогодні лише беремо їх до розгляду, тобто вони зареєстровані в Київській міській раді від виконавчого органу, і от якраз на цьому коригуванні бюджету ми будемо аналізувати скільки столиця. Втратила або потенційно втратить, але те, що ми зараз вже можемо говорити, що ми повинні дотувати наші два транспортних комунальних підприємства: тобто, це метрополітен та Київпастранс на загальну суму, десь не менше ніж півтора мільярди гривень, оскільки е, те, що ви самі розумієте, відбувається сьогодні в транспортній галузі, а саме в пасажирських перевезеннях, воно точно не є якимось оптимістичним, і це абсолютно зрозуміло. От е, окрім того. Ми будемо додатково виділяти кошти безумовно на боротьбу з пандемією на закупівлю вакцини. 140 мільйонів і інші дуже перепрошую. Дуже важливе поточнення так. закупівля вакцини окремо відбувається. Як зараз? вчора, якраз це питання дискутувалося так само на пленарному засіданні Київської міської ради. Мені просто а, я і... перепрошую, чому я саме ставлю це запитання? Наскільки я розумію, у мера кличка не вийшло закупити вакцини саме тому, що зараз вони продаються виключно державам? Ви знаєте, ну на, на на жаль, зараз не тільки у мера кличка а, може щось не вийти. Але і в цілому в держави, тому що вакцина на сьогоднішній момент у світі дефіцит є дуже а і, і те, що місто зараз напряму проводить переговори фактично з усіма е виробниками, означає те, що ми намагаємося окремо для Києва знайти отой шлях і кошти, які вже зараз виділяє Київська міська рада. Вони повинні піти саме туди, є, ну до, до тих виробників. до Тих надійних виробників, які забезпечать швидкі поставки вакцини. Але е, вчора на е, сесії Київської міської ради якраз дуже сильно дискутувалися, чи звертатися до органів державної влади е, з приводу того, щоб якось дозволити Києв, Києву окремо закуповувати цю вакцину, чи не звертатися, і вирішили все ж таки не підтримали Київрада Рада це звернення, розуміючи, що в принципі у нас достатньо і так повноважень для того, щоб робити це напряму. Тому ми розуміємо, що все одно це буде лише перший транш виділення цих коштів для закупівлі вакцини, бо на всіх киян все одно не вистачить. І в принципі, незалежно від того, які будуть ну хто закупив цю вакцину, чи то місто, чи то міністерство охорони здоров'я нам її поставило, все одно ми ну вакцинування йде до, до відповідно до тих етапів, які в грудні ще були затверджені. Дорожня Тому... карта вакцинації рос тобто... про неї. Тобто ми говоримо, що насамперед вакцинуються ті медики, які мають справи з пацієнтами хворими на ковід. Потім ну відповідно до етапів, відповідно до черг, можна так сказати. Потім ті, хто працюють відповідно в будинках в інтернатах з такими людьми. Потім ті, хто е, є військовослужбовців е, об'єднаних сил, і так далі, і так далі, і так далі. Як то кажуть, до простих смертних, е, ну це називається умовно кажучи, умовно так. кажучи, п'ята черга, тобто е, решта дорослого населення, там молодше певного віку. Е, ну, ми з вами так точно туди потрапляємо. А депутати вже... не в першу чергу? Ні, депутати не в першу чергу. Тобто, в першу чергу, ті, хто безпосередньо виконують функції правоохоронної діяльності, не в першу, mm -hmm. перепрошую. Там теж, якщо я не помиляюся, це вони на третьому етапі, додаються. Але е, е, є таке гарне уточнення, що на е, ці всі, хто відноситься до п'ятого етапу, тобто, грубо кажучи, ми з вами або uh -huh. так, прості смертні, то е, вакцинація цих людей може здійснюватися одночасно з іншими, якщо є вакцина, в, е, ну як то кажуть, в доступі uh -huh. е, виходить таким чином, що е, та як правило, що це означає? Та вакцина, яка відкривається, яка має бути використана протягом якогось певного періоду, а станом прямо на зараз немає бажаючих або закінчилася от станом на сьогодні. На сьогоднішній день черга тих, хто належить там до першого чи до другого етапу. Відповідно, це ці, ці залишки можуть бути використані в тому числі і на інші черги, і на інші етапи, пан Андрію. Я хотів би повернутися до бюджетного питання, бо зараз ми перейдемо вже до вакцинації населення, але все ж про бюджет і питання максимально просте. Ми розуміємо, що гроші потрібні, але де їх взяти? І звідки їх взяти? Питання таке достатньо риторичне і достатньо загальне, яке я часто чую. Безумовно, найбільшими платниками до бюджету міста Києва є самі кияни, тобто, це податок на доходи фізичних осіб відрахування від зарплати тих, які працюють в місті Києві. Вони становлять... Найбільше ну мовно кажучи внесок до київської міської казни. Безумовно, найболючіше одне з найболючіших питань це розподіл його і яка частка має йти до державного бюджету, яка залишається в місцевому. Це дискусія протягом останніх уже 10 років. ПДФО. Так. да, тобто так, так, так зване відрахування частки ПДФО. А ми продовжуємо змагатися за те, не просто змагатися а відстоювати позицію, те що Київ не можна обкрадати на цілі 20% ПДФО, бо це більше 10 мільярдів гривень, які місто мало б отримувати, але не доотримує. це питання. ваше питання до того звідки взятися гроші? Безумовно, другим великим, як то кажуть, таким внеском це є якраз внески юридичних осіб. Безумовно, тут і податок не на нерухомість, тут і податок. Частка податку на прибуток підприємств, це і єдиний податок, і акцизний збір, і так далі. Тобто ці великі такі бюджетно утворюючі сегменти, вони вже традиційно в місті Києві за тривалий час є ну, такою суттєвою опорою. Безумовно, якщо страждать, якщо є пандемія і страждає бізнес, то відповідно надходження, оці податкові надходження від а, юридичних осіб, вони безумовно зменшуються. І йшлося неодноразово про закупівлю громадського транспорту, тому що насправді останніми роками спостерігається дуже позитивна динаміка. Це і тролейбуси, і автобуси, і трамваї сучасні, класні претензій взагалі немає жодних. Втім, чи планується на цей рік, чи є зміни у планах щодо закупівлі? Наскільки я знаю, там є за рахунок. Кредиту ЄБРР і є за рахунок Ощадбанку якісь за рахунок, будь ласка. да за рахунок кредиту ЄБРР Це е, закупівля 50 вагонів метрополітену. А наприклад, додатково зараз Київ бере участь у е, так званих е, розподілі Кіотського кіотського протоколу, так званих зелених інвестицій, за якими 20 електробусів. Ми плануємо придбати е, частково. Це кошти міського бюджету, а частково. Кошти країн донорів, які відповідно до Кіотського протоколу здійснюють їх виділення. Тому ми зараз працюємо з міністерством екології для того, щоб, оскільки розподіл саме цієї державної частки, воно йде через міністерство для того щоб Київ все таки виграв оцей от ну конкурс, можемо, можемо назвати так, і 20 уже екологічних чистих електробусів замінили 20 дизельних. Старих застарілих і таким чином екологічну ситуацію дещо покращити. Це що стосується планів на цей рік. Ну плюс вагони метрополітену про них ви вже сказали. До речі, от про вагони метро. Ви напевно бачили ініціативу, точніше, позицію мера Львова Андрія Садового. Він відмовився категорично від закупівлі білоруських автобусів і віддає користь електронам. Втім, ну коротше, буде переробляти як там тендер. Я не знаю бюрократичну тягнину. Йдеться про вагони метро. Наскільки я знаю, у нас лише одне місто: це Крюків робить так? так. Ці вагони, чи йде мова про те, щоб залучати безпосередньо українських виробників, чи все ж таки все залежить від того, хто подасться на цей тендер? Ну насправді, це вимоги уже європейського банку реконструкції розвитку. Тобто тут місто звичайно має вплив на, на ці моменти, на ці тендери, але наш вплив, як то кажуть, обмежений. Ми формуємо умови. Тобто ми формуємо завдати завдання, а уже е хто так мовити буде відповідати ним, це якраз тендер і покажуть. А стосовно, наприклад, тих самих білоруських автобусів зараз не про що на, що на що міняти. То в 2017 році місто Львів, наскільки я знаю, закупило достатньо так, велику так, так, кількість так. саме автобусів білоруського маз білоруського виробництва. Власне у 2020 році і місто Київ здійснило на мою думку достатньо вигідну закупівлю в лізинг 200. Угу. Я думаю, ви їх можете чітко ідентифікувати по місту. Вони мають таку на Фронтальному на передньому, як то кажуть, спереду мають таку синеньку масочку красиво да. намальовану і написано Бережіть себе. Тобто, оце кошти, які закуплені за відповідно до лізингової програми Укргазбанку, 200 одиниць. Те, що їх помітно по місту, означає, що. А, вони працюють, і Б, вони, е, ну як, як, як то кажуть, якщо якийсь транспортний засіб помітно, то його достатньо багато. Чи можна говорити, що ці дії активно закуповувати громадський транспорт? Це пам'ятаєте, ми десь рік, можна важливо, півтора тому на радіо говорили про заборону маршруток, і ви сказали, що. Тут забороняти не можна, треба просто витісняти, витісняти якісним європейським транспортом. Чи можна говорити, що цей план вже реалізується? Потрібно? Безумовно. Тобто, у міста є план поступово витісняти маршруток. Хоча маршрутки, хоча ми розуміємо, що багато в чому всі маршрути і маршрутки це дуже прибутковий бізнес. Не зараз, звичайно, в умовах пандемії, в умовах особливо зараз локдауну, коли вони відмовляються виходити на маршрути, тому що це не вигідно їм фінансово, от, але е, в нормальних умовах це ну достатньо серйозний бізнес і е, достатньо сильне лобі, е, але тим не менше ми розуміємо, що чим менше буде транспорту е, такого малого ну відносно малогабаритного, а більше великих, комфортабельних, навіть тих самих автобусів, тим менше. Тим краще буде екологія, тим менше буде заторів, і тим комфортніше буде людям пересуватися. І останнє питання. Дозвольте мені просто про метро. Так цікаво. А хто може подаватися на тендер? От і ви от ринок, так знаєте, краще зрозуміло. Хто може подаватися, тому що. от Швидкісним троєчка трамваєм песа їздить польські, це взагалі шикарні. Ілон Маск курить сторонці, коли створював SpaceX. Ну звісно, жартую, але все ж таки класний транспорт. Хто може подаватися? Які країни, які компанії? На вашу думку, ви знаєте, ми зараз після того. Після того як е, фіналізуємо, тому що і ще Київська міська рада повинна один із договорів ратифікувати, е, коли ці, ці всі речі буде оприлюднені. Я сподіваюся, ми тоді повернемося mm -hmm. до цього питання, тому що зараз ну, про це говорити ще так трошки зарано. Але в е, цей проект е, готувався не один рік. Тобто і ще рада попереднього скликання е, приймала цілий ряд документів для того, щоб отримати цей кредит. Бо насправді, в принципі, в принципі, е, ну це було дуже і дуже непросто для того, щоб, наприклад, у 2021 році ми побачили е, новий рухомий склад. То відповідно потрібно було починати ще в 2018-му. Uh -huh. Власне, тоді це довгострокова робота до вакцинації, так Дім? Uh, Ні, ще. давай ще коротке запитання. В нас на вайберу від нашого давай. постійного слухача Володимира Вайсберга. Добрий день. Скажіть, ви дозволили на на час локдауну не сплачувати за паркування на місцях Київ парк сервісу? Але вже не перший рік там і так ніхто нічого не сплачує. Якщо ви хочете безпечно запаркуватись Києві, щоб вас не евакуювали, паркуйтесь на місцях з синьою розміткою, де є паркомати. Ну, ви знаєте, тут ми трошечки змі змішуємо два питання: е, незаконне паркування і паркування законне, але без оплати. Е, е, якщо ми говоримо про евакуацію, то тут справді рецепт дуже простий. Якби ну, це комусь би не подобалося, але якщо паркуватися там, де е, це дозволено, то ніхто ваш автомобіль нікуди не забере. Я розумію, що найбільше нарікань якраз навіть не настільки на саму евакуацію, скільки на потім ем, складний процес отримання назад свого автомобіля і сплату величезного штрафу, який не йде до бюджету, а йде е, приватним компаніям. Я це прекрасно розумію і десь в чомусь і поділяю. От але е, з іншого боку, ми повинні розуміти, що особливо центр міста, який заставлений машинами, причому заставлений в тих місцях, де вони точно не повинні стояти, но е, іншого варіанту. Привчити людей паркуватися правильно, на жаль, ну ніхто не винайшов за останні кілька років. А тепер з приводу плати на час локдауну, ми зараз говоримо не про денне паркування, ми говоримо про ті стоянки, Ківтранспорт які. В Ну, які закріплені безпосередньо за КП Київ і ним оперують. тобто тому, що є частина тих, які оперують КП «Київтранспортсервіс», а є ті, які по договорах з іншими підприємцями оперують інші підприємці. Тому як я вже сказав в час нашої попередньої розмови, що місто там, де воно може, як то кажуть, знизити. Надходження до бюджету, але тим самим піти на зустріч підприємцям або навіть простим людям. Угу. Ми ідемо. Хоча ми розуміємо, що є і зворотніми сторонами далі, тому що е, до недоотримання до бюджету о, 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 звичайно ж зачіпає потім надбавки освітянам. Там е якісь кошти на якісь капітальні видатки їх буде менше. Тобто, менше буде відремонтовано в цьому році, менше буде побудовано, менше буде здійснено оновлення якогось там обладнання і так далі. До вакцинації давайте перейдемо. Все ж вакцинація у столиці. Які темпи зараз наскільки вони задовільні? І знаєте, що хотів ще додати: я підписаний на сторінку, на сторінку в інстаграмі Арнольда Шварцнегера. І як він вакцинувався? Напевно, всі вже бачили. Коли він просто під'їхав автівкою, до нього прям от, ну, наче макдрайв, якийсь підійшов медик. Укол зробив і поїхав далі, тобто без скупчень на свіжому повітрі. Чи розробляється така дорожня карта вакцинації у Києві? Можливо, ну я хотів би сказати, що зараз Київ за темпами вакцинації на першому місці, тобто зрозуміло, що це столиця тут, окрім того, що зосереджені великі ресурси і велика влада, і, куп... і дуже багато людей. Проживає окрім всього іншого, тут іще й і, ну, і найвищий рівень захворюваності, тому що ми скупчення людей да, якраз через через купчення людей, через через постійну комунікацію. То але е, ми маємо розуміти, що зараз, як мінімум, тих вакцин, які виділили Міністерство охорони здоров'я, зараз поки що вистачає, але скоро їх не стане. І тому е, Київ, київський міський голова. Віталій Кличко і б'є усі дзвони, що ми готові кошти навіть е, виділити. Е, звичайно, в своєму бюджеті ми перепередимось пріоритети, бо це сам ну, люди і їхнє mm -hmm. здоров'я і поширення коронавірусу. Це зараз є головним пріоритетом, і ми знайдемо ці гроші. Але, будь ласка, дайте нам можливість закупити і, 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 і дайте ну, саму вакцину для того, щоб е, ми, не, ми не страждали. Тому темпи. На цей момент можна характеризувати як задовільні, безумовно, хотілося б швидше, але все ж таки, оці психологічні ефекти для багатьох. Хтось переживає, хтось боїться, хтось не довіряє, плюс інформаційна. Кампанія проти вакцинації, а вона ну як не крути вона є. От і навіть, от у мене мамі майже 86 років, і в мене в самого знаєте є як то кажуть. Сумніви не те, що сумніви. Ем, Хвилювання. Я, розумію, так. я розумію, що перед тим як це робити, необхідно пройти якісь додаткові обстеження, переконатися, що це безпечно, і так далі. Тому, але тим не менше. Тим не менше вакцинуватися потрібно тим не менше, місто робить все для того, щоб це було забезпечено. От і безумовно, я вірю в те, що нам вдасться закупити за свої кошти напряму ті мільйон доз вакцини, які ми хотіли. І останнє питання: буквально кілька хвилин лишається до завершення ефіру. Ви зачепнули інформаційну кампанію, як донести до людей? От, наприклад, Віталій Клишко опублікував у Фейсбуці відео. Як він обстежував лікарню номер 3. і мене дуже зачепило відео, коли е, інтерв'ю, кличко, таке мімаленьке інтерв'ю взяв у хворої, є, у якої е, двостороннє запалення легенів і рідина в легенях, і він засняв на відео, як вона важко говорила, і що сказала ця бабуся. Вона сказала, що поки тебе півень не клюне не клюне. Ні до кого не дійде, і вона закликала, будь ласка, зберігайте дистанцію, тому що ви можете наражати на безпеку інших людей, і от на вашу думку, і переходячи до цитати кличка, що він обурений був і каже: невже нам треба показувати трупи людям, які їх виносять через те, що вони померли через коронавірус. На вашу думку, як, як депутата Київради донести до людей важливість? Я не говорю про вакцинацію, я говорю про банальне дотримання карантинних обмежень. знаєте, якщо рік тому і ще коли тільки запроваджувалися ці всі обмеження, ми намагались переконати словами але, побачили, що в судно це не працює. От мені здається, що зараз вже слова не працюють. А от відео зікарень. Все-таки іще до когось доходить. І те, що зараз київська міська влада намагається вже не просто словами щось переконувати, а показувати, і не лише на статистиці, а от саме візуально, що відбувається в київських лікарнях, а вони заповнені майже на 90%. Я думаю, що це має хоч трошки на людей вплинути. Тому що, на жаль, на жаль, якщо іще восени із десяти. Інфікованих захворілих тільки двоє було важких. То зараз уже сім. Тобто цей новий штам, який зараз розповсюджується, він чому і різкий такий скачок госпіталізації, тому що е, на 100% 70% важких, і це. І це якраз і провокує оці всі кадри, які ми бачимо на екрані. І от кличко запостив це відео, і він показав, як фури фурами кисень просто довозять до лікарень. Ну що ж, закликаємо усіх триматися дистанції, дезінфікувати руки і, звісно, дотримуватись карантинних обмежень, тому що навіть от нам на наш студійний вайбер написали, що ми сьогодні там дуже багато говорили про коронавірус, і дуже знаєте. Ну можливо, жартівливій формі щось подавали, якусь інформацію там, але ми хочемо максимальними формами донести до людей важливу ініціативу. Дотримуватися карантинних обмежень, тому що якщо сьогодні хтось не вірить або сміється з коронавірусу, завтра на жаль може померти, і це дуже серйозна тема. Дякуємо, пане Андрію, за те, що ви роблять. Андрій Страніков, депутат Київради ради від фракції удар, був у нас у студії у програмі вголос Київголос». І що ж будемо завершувати? Так, якщо, якщо якщо маєте якісь питання, наші телеглядачі або наші радіослухачі пишіть на наш студійний вайбер 098 009 98 98. Дякую, що були разом із нами. Діма Білобров, Олег Борисов, і ми завершуємо на сьогодні ефір. Дякуємо Дякому і всім гарного здоров'я дня і просто 36,6 Усім вам і прекрасних Пока. вихідних.